виникає важливе питання про перебудову біосфери в інтересах вільномислячого людства як єдиного цілого. Йдеться про нову етичну систему, запропоновану та обґрунтовану одесько-медико-філософською школою – етику розуму або ноетику. Але чи може, наприклад, роботизована медсестра доглядати за пацієнтом ефективно, як справжня, не маючи людської душі? На зміну старій цивілізації приходить нова, багато в чому альтернативна першій. Наш університет продовжує крокувати шляхом реформ, що охоплюють усі напрями – від адміністративного управління до наукової діяльності. Команда університету, одесити та всі українці сьогодні об'єднані, як ніколи раніше. Ми обов'язково вистоїмо, станемо ще більше згуртованими та сильними.